Дивлюсь на музейні стенди, як з пам'яттю грає час. Живуть вічно лише легенди, світлини ж яскраво говорять про нас. Шкільне буття гортає спомин на сторінках літописів альбомних. Тут мудрі погляди творців науки навчають бути гідним по життю. Пройдуть роки, закінчать діти школу, полинуть у незвідані світи. Шкільний музей залишиться на спомин, бо тут збережені життя цікаві сторінки. Музей наш створений на початку 2000-х років. Експозиція розпочинається із Юрія Олександровича Банникова. Все, що зв'язано з ним, я його завжди порівнюю із графом Бобринським, тому що те, що зробив граф Бобринський в 19 столітті для Сміли, ця людина зробила у 20 столітті. Ви знаєте, що завдяки радіоприладному заводу з 1918 році, з 1980 року у нас побудували 300 тисяч квадратних метрів житла в Смілі, дві школи загальноосвітні. Досягнення наших учнів, вчителів, їх тисячі таких грамот, фрагменти будівництва нашої школи, виступи нашої школи. Далі там ви бачите, значить, творці мудрості і добра, всі директора чотири нашої школи з 1982 року, всі наші колеги, які є на пенсії, які працюють. Це пов'язано із АТО, Ярослав Демченко наш. Випускник зараз військкоматі працює. Вадим Мороз, кавалер ордена за мужність третього ступеня. Ваня Копиця теж працював. У нас був він, значить, головою нашого сапфіру шкільного, учасника, то ну, всі знають, герої Небесної Сотні. Юрій Пасхалін учився до 7 класу у нас, а потім в Харкові. Це наша жура. Сокіл, досить така потужна команда. В цьому році вони навіть зайняли перше місце на обласній.